Привіт, друзі! Чи чули ви вже таку інформацію, або ж зустрічали, що в Польщі самоізоляцію або ж обсервацію скоротили до 5 днів? Чи правда це? Далі дивимось у відео. Якщо ви перебуваєте на території Польщі на самоізоляції або ж обсервації, і вам не підходить житло, де ви її проходите, то ви завжди можете його змінити за рішенням Санепіду вашого міста. Що вам потрібно для цього зробити? Вам потрібно буде зателефонувати до санепіду вашого міста і проконсультуватися, і тоді вже буде. Головний санітарний лікар вашого міста або ж вашого району приймати рішення, чи можна вам змінити місце самоізоляції. Я зустрічав таких людей, які це робили, але вам обов'язково потрібно буде зробити це самим, тому що телефонувати і розмовляти ви повинні самі. Або ж хто буде близько вас і буде знати польську мову. Він зможе це зробити замість вас. І тоді вже це все буде вирішено, і ви зможете змінити місце самоізоляції. А тепер про найголовніше: звідки взялася інформація про скорочення самоізоляції або ж обсервації в Польщі, друзі, мені е, ці джерела невідомі. Ну і я, в принципі, їм відразу не вірю. Можливо, хтось з ютуберів знімає чи хто не знаю, Можливо, журналісти пишуть про це і е, хочуть заманити людей просто на свій сайт, щоб заробити на чомусь там. Але хотів би вам. Повідомити наступну відповідь, так як все є. Уряд Польщі від самого початку впровадив таку систему, що або ж ви приїжджаєте і відбуваєте 14-15 днів на самоізоляції, або ж обсервації, або ж на восьмий день. Ви можете просто зареєструватися на здачу тестів на 10-11 день. Здати ці тести, якщо ви маєте можливість доїхати до санепіду на власному авто, щоб не з ким не контактувати, або ж переносний санепід, тобто. Швидка допомога або щось типу подібного приїде до вас і прийме пробки на COVID-19. І аж на 12-й день ви отримаєте результати тестів. І якщо вони будуть негативні, то ви вже можете їхати собі, куди вам потрібно. І не потрібно платити за цей тест нічого. Сплачує за це все держава. Нагадую, що це було від самого початку. Просто не всі це знали, кому смс приходила, кому не приходила. Люди просто не розуміли, що відбувається. Ну і вони боялися просто дзвонити. Якщо вони не знають мови, як вони зателефонують? Ну і про 5 днів тут ніякої мови взагалі немає. Я не можу зрозуміти, звідки ця інформація береться. Але, друзі, якщо ви чогось не знаєте, ви перебуваєте на території Польщі, ви можете завжди зателефонувати до головного санепіду Польщі, який знаходиться в Варшаві, і проконсультуватися, як. Виглядає ситуація із самоізоляцією, або ж обсервацією? Ну або ж підписатися на мій канал, задавати питання під моїми відео. І або ж мої підписники будуть вам відповідати, які вже проінформовані, або ж я буду самостійно вам на них відповідати. Також, друзі, недавно я створив телеграм-канал, до якого ви можете приєднатися і слідкувати за свіжими новинами, які я публікую швидше, ніж відео на YouTube. Також, друзі, якщо ви недавно перетинали кордон, або ж будете перетинати, якщо ви потрапили в якусь халепу на території Польщі, або ж при поверненні з Польщі до України, можете написати свою історію в коментарях. Комусь вона пригодиться, а комусь допоможе зекономити грошей, комусь, можливо, допоможе врятувати життя, ну і таке подібне. Будемо дуже вам вдячні за це. Ну, а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.